Донька навчилася вишивати хрестиком, хизується доробком своєї дитини пані Наталя. Жінка з родиною прийшла на святкування Дня вишиванки в парк «Веселка». Дуже подобається, дуже хочеться, щоб це свято у нас відзначали, щоб наші діти знали наші традиції. Так приємно проводити мастер-класи. Дитина зробила вишивку сама, своїми ручками, в 9 років. Тому дуже приємно. Велике спасибі організаторам за таку нагоду прийти з дітьми разом, погуляти. Майстер-класів декілька. На одних плетуть браслети зі стрічок, на інших вчаться народних танців. А пані Ольга милується виробами народної творчості. Тут і прикраси з бісеру, і плетені кошики, і в'язані іграшки. Щоб діти, особливо наше покоління майбутнє, знали наші традиції, наші праздники. А це театральний сквер. Десятиметрове панно у вигляді вишиванки. Орнамент для неї створений із фотографій 500 маріупольців, які взяли участь у флешмобі «Код єдності». От я тут знаходжусь в школі. Я розказувала стих. От я з сестрою. І от моя мама. Ми разом приймали участь. Також містяни насолодилися музикою оркестру Національної гвардії України. Країно, свята мати героїв! Свято відвідав і міський голова Вадим Боченко. Сьогодні таким вузьким форматом, є сьогодні діти тут присутствують, є локація телевізійна. Да, ми нікого не призивали, да, ми анонсували, що будуть такі мероприятия. Тому сьогодні у вас зі святом, з Днем вишиванки. Анна Мальцева, Віктор Зубенко. Інформаційна програма «Дзеркало». Україна, розквітає!